Учасник змагань Володимир Півень приїхав із Києва. Каже, що займається футболом близько 2 років. Приїжджали всі настроєні і на перемогу націлювалися. Чуть не запізнилися на першу гру, але старалися і встигли. Володимир Труш – капітан команди Прикарпаття. Каже, що вже 6 років займається футболом та вчетверте бере участь у цих змаганнях. На цьому змаганні ми 2 рази підряд брали цей кубок і хочу виграти це в 3-й раз. Дуже багато працюємо, щоб виграти. А крім перемоги в цих змаганнях, що ще очікуєш для себе, для команди? Щоб ми побільше їздили за кордон, вигравали побільше кубків і щоб робимо щастя для батьків, для тренера і щоб ми самі були щасливі. Сергій Гамаль – тренер команди «Буковина». Його команді 10 гравців. Каже, що на цих змаганнях зі своїми підопічними вперше. Кожен турнір – це досвід. Це є досвід для мене, досвід для дітей. Для розвитку, щоб діти розвивалися, щоб діти грали, щоб діти отримували задоволення. Якби результат тут не стоїть на першому місці, на першому місці це от спілкування з іншими командами і, кажу, досвід. Цьогоріч Івано-Франківську область представляють 28 команд. Всі гравці турніру – вихованці дитячих спортивних клубів або дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Організатори турніру – міський департамент молодіжної політики та спорту спільно із Федерацією футболу області та футбольним клубом «Юніор». В цьому році змагається 58 команд з різних міст України у 4 вікових групах – U10, 11, 12 та 13 років. Змагатимуться в декількох спортивних залах, зокрема задіяні спортивні зали комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр», також спортивний зал Івано-Франківського технічного університету «Нафти і газу». І на випадок необхідності у нас є резервне поле «Кіктрик-арени», якщо буде необхідно, то там теж будуть відбуватись ігри. Змагання відбуватимуться впродовж 3 днів. Василь Луцький каже, що за правилами гра в залі відрізняється від футболу на стадіоні. Ми взагалі стараємося приблизити її до не грати по залах міні-футболу, а приблизити її до ігри, тому що більшості, майже всі команди, вони з великого футболу. І це тільки такий з етапів підготовки зимової, де ми можемо діти дістати якусь ігрову практику в залі. Ми не граємо футзальним м'ячем, ми граємо м'ячем футбольним. І такі деякі упрощені правила. Переможців визначать 11 січня. На них чекають призи. Традиційно медалі, кубки і, звичайно, спеціальні призи для кращих гравців, воротарів, бомбардирів і нападників, і також захисників. Андрій Паньків, Андрій Шустикевич, UA Карпати.